Привіт всім, мене звуть Олексій Турянін, і сьогодні ми з вами поговоримо про модель тревел-гітари LAK TKT-150E. Даний інструмент є електроакустичною тревел-гітарою. Інструмент виготовлено з таких матеріалів. Верхня дека – масив твердої верхової ялини. Обичайка та нижня дека – ламіноване сапеля з відкритими порами. Гриф – сапеля. Накладка на гриф та бридж – з темного індійського палісандру. Інструмент має 20 нікельованих ладів та кілкову механіку закритого типу. Особливістю даного інструменту є наявність п'єзозвукознімача, що дозволяє підключати його до зовнішніх підсилювачів, а також трьохсмуговий еквалайзер та цифровий тюнер. Даний інструмент буде зручним як на концертах, так і у подорожах, підходить як для професіоналів, так і для новачків.